Це військове училище заснували в 1967 році. Тут готували політпрацівників та захисників вітчизни. У 95-му році випустили останніх офіцерів. Я в це училище попав сюди після академії в 1978 році. Це було дуже чудове училище. Все було комфортно, все було призначено для учебного процесу. Спортивний зал, клуб був чудовий, де були різні художественні кружки. Територія колишнього училища розташована на 16 гектарах. Спортмайданчики заросли травою та деревами. Будівлі руйнуються щохвилини. Ну, це якщо ми не будемо вмиватися і причесуватися, і ходити в штопаних носках, і в розорваному всьому. От це теж саме. Дуже багато людей нуждаються в житлі, а у нас такі здання. Можна було прекрасно зробити общежитие, хоча б для воєнних. Я вважаю так. Мер Донецька Олександр Лук'янченко розповів, територію двох військових містечок приведуть до ладу. Замість військових частин пропонують створити гуртожитки для бюджетників. Казарми, ті, які там, вони, правда, за останнє час дуже серйозно претерпели такі явления, розрушительні явления. Але ми обслідуємо і посмотрим, як їх реанімувати для, допустим, для працівників бюджетної сфери. Посмотреть, как это сделать все. И остальную территорию использовать как доступную для строительства доступного жилья. Тепер слово за Міністерством внутрішніх справ. Воно має передати військове містечко до комунальної власності.